Це детінізація, це можливість захистити права споживача, тому що фіскальний чек це не тільки для фіскалізації, а для того, щоб потім можна було пред'явити якісь там претензії, пропозиції і так далі. Касові апарати не мінус, а плюс, переконують податківці. Їх підтримують і пересічні хмельничани. Однозначно, всі свізні має касові апарати. Я вважаю, що це було б дуже добре, тому що буває продукція неякісна. І тоді приходиш, а у вас цека немає? А може ви не в нас брали? Обязательно надо, потому что везде и всюду обманывают, значит, количество товара это сам привозит одно, меньше ставят. Обязательно нужно в киосках, везде и всюду. Обязательно. Потому что это большой доход государству. Городяни і податківці кажуть, не розуміють, чому підприємці противляться таким нововведенням. Більшості з тих, хто на мітингах, воно не торкнеться. Першу групу спрощеної системи оподаткування ця доля точно мене. Це підприємці, які торгують на ринку, ну, з валовим оборотом до 300 тисяч гривень. Не доведеться розбиратись у техніці і бабусям на ринках. Продукцію від лану до столу як продавали, так і продаватимуть без чеків. Не обзавівшись касовим апаратом, не зможуть працювати аптеки, ювелірки, перукарні, автомайстерні, інтернет-магазини тощо. Експерти кажуть, це нонсенс. Детінізація, та, котру нам пропонують, вона передбачає більший тиск тих, хто зареєстрований, тих, хто вже сплачує державі податки сьогодні. Наталія Потапова певна, закони навпаки загонять підприємців у тінь. Каже, можливість сховатися за бажанням або необхідністю в сфері послуг має кожен. Якщо ми їм поставимо касові апарати, котрі вони не зможуть потягнути, ми цих перукарів взагалі ніколи не побачимо в нормальних цивілізованих перукарнях. І ми з вами будемо ходити, даруйте, стригтися і краситись на дім до того перукаря, в якого ми обслуговуємося. Отож, жодної детінізації і жодної вигоди для споживача. Експерти переконують, лише вступивши в силу, нові правила торгівлі сильно вдарять по кишенях українців. Великі торгові сітки мають кожну касу на фізичній особі підприємцю. То якщо вони перейдуть на загальну систему оподаткування, звичайно, це 20% ПДВ, і воно зразу лягає, відрахування зразу лягають на споживчий кошик. Аби не постраждали ані споживачі, ані підприємці, експерти кажуть, треба сісти за стіл перемовин. Перед тим, як рубати з плеча, пропонують створити координаційну раду малого і середнього бізнесу при президентові. Я думаю, що якби було створено таку координаційну раду, то звичайно, що тоді кожен регіон міг би висловити те, що йому наболіло в першу чергу, і звичайно, надати пропозиції, ініціативи ті, які би дали дійсно поштовх до перемін. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.